У фіналі конкурсу «Молода родина року» змагались 5 творчих сімей із Покровська, Авдіївки, Турецька, Добропілля та Великоновосілківського району. Наше місто представляла родина Романа та Анастасії Лучанінових, голова якої працює на шахтоуправлінні Покровське. На початку заходу всіх присутніх привітала начальник обласного управління у справах сім'ї та молоді Лілія Золкіна. Мені хотілося б побажати сім'ям, які знаходяться в залі. Ви знаєте, вашим виступом ми зарядили вже на позитивні емоції зал. Ми дуже раді, що ви такі яскраві, талановиті. І не дивлячись на те, що ви різні професії займаєте, ви дуже класні і красиві сім'ї. Конкурсна програма складалась з кількох частин. Спочатку усі представили свої родини, розповіли, чим займаються та чим живуть. Наступне завдання – відеопрезентація сімей. Режисерами та сценаристами роликів були самі подружжя. А у конкурсі «Сімейні таланти» всі члени родини продемонстрували свої найкращі артистичні здібності. Дуже зворушливим став конкурс романтичного зізнання у коханні, адже чоловіки знайшли для своїх половинок найзаповітніші та найніжніші слова. Взагалі ж програма тривала 2 години. Після короткої наради журі постановило, що третє почесне місце розділять між собою родини Семенових із Великоновосілківського району та Леонових із Авдіївки. 2-е місце дісталось покровчанам Лучаніновим. Переможцями ж стала сім'я Михалків із Добропілля та Лепських із Торецька. Всі учасники отримали квіти та подарунки від обласного управління у справах сім'ї та молоді, а також від керівництва своїх міст. А я вас привітую в місті Покровській, всіх учасників. Спасибо організаторам за те, що місто Покровськ вибрали тим містом, де проходить це мероприятие. Спасибо руководству і собственникам шахтоуправління Покровська за те, що предоставили цей прекрасний зал. Ви знаєте, дійсно, це прекрасний праздник, приємне мероприятие. Дуже приємно, що Покров достойно представлен. Я желаю вам щастя, добра, удачі, і нехай ви будете приміром для всіх жителів міста Покровська, для всіх, хто ще хоче створити сім'ї. Долучився до привітань і народний депутат України по 50-му виборчому округу Євгеній Гєллєр. От імені народного депутата України Євгенія Борисовича Гєллєра. І, звісно, зустрічаємося до всього, що сьогодні було сказано. Але найголовніше, ребята, хочеться пожелати, щоб у ваших сім'ях завжди був мир, тепло і уют. І ті подарочки, які ми сьогодні приготували з Усана Лічем для вас, вони вам, хазяйки, завжди були, хорошим і добрим помічником. І, знаєте, ми привітували сім'ю із міста Покровська, але міст Добропілля теж входить в наш збирательний округ. Наприкінці заходу кожна родина поділилась своїм секретом щасливого сімейного життя. Наш секрет в тому, що ми ніколи не ділимо первенство, хто у нас головний, хто у нас второстепенний. Ми вважаємо мнение кожного члена нашої сім'ї. І в нашій сім'ї по-настоящему живуть настоящі чувства, такі як любов. Іменно поэтому вона перша і сказала. А любов, взаємопонимання, терпіння і підтримка друг друга. Взаємопонимання, довір'я, любов. І сім'я – це найголовніше в нашій житті, я уверен. Я просто уверен в этом. Мы любим и мы любимы друг другом. И потому мы все делаем как бы для того, чтобы мы приумножались, были рядом и все как бы не обращая никакие внимания на какие-то преграды или еще что-то. Мы любим друг друга, ценим, поддерживаем, испытываем друг другу чувство уважения. Я думаю, это очень важно в семейной жизни. Вы не заняли 1-е место. Вас це не засмутило? Нет, ни капельки не засмутило, ведь на самом деле главное не победа, а главное участие. Чудовим же подарунком і для учасників, і для глядачів конкурсу стали яскраві концертні номери, підготовлені творчими колективами Палацу культури, шахтоуправління Покровське.